Загалом святкування Великодня у Закарпатті відбулося у звичайному режимі, констатує речник патрульної поліції Закарпаття. У Великодню ніч за дотриманням карантинних вимог під час обряду освячення пасхальних кошиків стежили правоохоронці, а також посилено кортежі патрулювали дороги краю протягом вихідних днів. Траплялися випадки керування на підпитку, звісно, притягали до адміністративної відповідальності відразу. Також траплялися ДТП на території обслуговування, на щастя, з травмованими, їх була мінімальна кількість. Звертали велику увагу на скупчення людей біля місць служінь і освячень пасхальних кошиків. Там, де були мінімальні порушення, патрульні поліцейські одразу втручалися і наголошували на дотриманні дистанції, максимальне збереження відповідної до карантинних вимог обстановки. У посиленому режимі несли службу і представники Національної поліції Закарпаття. Було збільшено кількість піших і автопатрулів. Лише у Великодню ніч понад 2000 поліціянтів було задіяно до патрулювання. Крім забезпечення публічного порядку під час богослужінь у храмах, паралельно працювали на автошляхах регіону, а слідкували за дотриманням безпеки дорожнього руху. В результаті закарпатські поліцейські протягом цих 4 днів відсторонили від керування 70 водіїв, які перебували в стані чи то алкогольного, чи наркотичного сп'яніння. Тобто зафіксовано 70 таких фактів. За кожним випадком складені відповідні адміністративні матеріали, які вже скеровано до суду. Відповідно, водіїв одразу ж відсторонювали від керування транспортним засобом, для того, щоб не допустити в подальшому якихось негативних наслідків, щоб вони не зашкодили ні собі, ні оточуючим. Правоохоронці зауважують, краяни адекватно реагували на зауваження щодо порушення норм карантину, конфліктних ситуацій не виникало. Загалом великодні свята пройшли спокійно, хоча і не без інцидентів. Обійшлося, на щастя, без летальних випадків.